Сьогодні в ефірі Інтера прем'єра нового унікального серіалу «Кровинушка». Мрія про власну дитину, сурогатна мати та подвиг лікарів, які дарують надію. А що відбувається в реальному житті? І чи зросли шанси народити власну дитину із розвитком репродуктивної медицини? Саме зараз поговоримо про те, як дочекатись своєї кровинушки. Наш гість сьогодні – директор Інституту репродуктивної медицини професор Федір Дахно. Доброго ранку, Федоре Власовичу. Доброго ранку. Приємно вас бачити зранку. Дякую. Чи знаєте ви, який процент людей, сімей, потребують зараз сурогатних матерів? Це дуже складне питання, тому що залежить від території, від країни, від континенту. Скрізь по-різному. В середньому світова статистика показує 10-15% подружніх пар не мають діток. В Україні цей процент сягає десь 20%, і це кожна п'ята сім'я не має дітей. Ой-ой-ой, величезний процент. А чи знаєте ви, за останні десятиліття цей процент збільшився чи ні? Цей процент зменшився. Зменшився? Зменшився, тому що появилися допоміжні репродуктивні технології, які дають можливість отримати дитину в сім'ю. Я б сказав би так, що сьогодні досягнення медичної науки настільки високі, що ми можемо практично кожній здоровій сім'ї, де ментально здорова сім'я і матеріально здорова сім'я, ми можемо запропонувати методику, за якою вони отримують дитину в сім'ю. А як стається так, що величезний процент жінок стає безплідними? Що впливає на здоров'я жінки? Багато факторів, дуже багато факторів. Це і ранній початок статевого життя, де величезну негативну роль грають сексуально-трансмісивні захворювання. Це і перенесені аборти в молодому віці, теж дуже негативно складаються. Колись акушери, старі акушери Росії говорили таким чином, що аборт ніколи не проходить без наслідків. Він завжди дає якісь наслідки. Ну, звичайно, не позитивні, а звичайно, негативні. Так що перенесені запальні процеси, є такі фактори, як фізичні, хімічні, там, радіологічні і таке інше. В першу чергу жінка повинна бути до себе більш чуйною і уважною. У нас є дзвіночок, послухаємо людину. Давай. Доброго ранку. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а кто, собственно, идет в суррогатные матери и что нужно для того, чтобы стать суррогатной матерью? Что потрібно для того, чтобы стать суррогатной матерью? А, и суррогатной матерью? Що потрібно, щоб стати сурогатною матір'ю? Треба, матір'ю. Щоб було повне здоров'я фізичне, треба, щоб була нормальна генетична ситуація, щоб не було ніяких захворювань, що передаються статевим шляхом, щоб вік був менше 35 років, 34 роки у нас дедлайн, і обов'язково, щоб була своя власна генетична дитина. Тому що вагітність – це надзвичайно серйозний фізіологічний стан, який дуже близько знаходиться до межі патології. Ми повинні бути абсолютно поважними і уважними до вагітних жінок. Тому сурогатною матір'ю може бути тільки жінка, яка знає, що таке вагітність, як вона, як її виношувати, як народжувати дитя. Це такі питання. Якщо а ось психологічний аспект. Про сурогатне. Психологічний аспект мене цікавий. Що змушує, наприклад, жінку стати сурогатною матір'ю? Ну, я б сказав, що не що змушує, а як вона погоджується на пропозицію таку. Тому що вона не сама бігає і шукає, де стати сурогатною матір'ю. Її знаходять. Це рідкісні випадки, рідкісні випадки. От у нас в Україні допоміжних репродуктивних технологій ми виконуємо близько 12 тисяч програм, циклів. І народжується десь у межах 3-4 тисяч дітей за рік. А сурогатних матерів і сурогатних дітей народжується, ну, може, 30-50, не більше. Тобто зовсім-зовсім маленька частинка. Моя така точка зору, що засоби масової інформації, може, і трошки і населення піддалося на ці чарівні вислови, висказання такі, що демонізували це питання. Не можна йому приділяти стільки багато. Тобто негативно відноситься до цього? Не негативно, а не треба приділяти стільки багато уваги, тому що це одна з методик. Запліднення інвітро, іксі,
донація ооцитів, донація сперми, донація секретин, донація ембріонів, сурогатне материнство. Вона стоїть в одному ряду з іншими методиками. Ну, на цю тему можна дискутувати. Можна. Але у нас є дзвіночок. Давайте послухаємо ще нашого глядача. Доброго ранку вам. Доброго ранку. А, запитуйте. Доброго ранку. Доброго ранку, ви в студії. Я хочу так спросити такий вопрос. Чому дважды вже делає Сайко, а чому немає положительного результату? Хто виноват, пацієнтка чи врачі? Чому двічі... пацієнтка, певно, питає, чому вона двічі робить штучне запліднення, але немає ніякого результату. В чому справа? Я вам скажу, що частота запліднення при використанні допоміжних репродуктивних технологій досить висока, десь біля 40, може навіть біля 50%, але інші 50% не мають результату. Тут можуть впливати на результат дуже багато факторів, в тому числі ендокринний статус, вік жінки, перенесені раніше захворювання і психологічна готовність якраз. Стресостійкість дуже повинна при цьому бути. Прошу? У жінки. Стресостійкість повинна бути у жінки при цьому. Психічне здоров'я повинно бути в неї. Непримінно на високому рівні повинно бути. Звичайно. Ми проводимо таке консультування і запрошуємо і психологів, якщо є в цьому потреба. Це чи не важко матері сурогатній розлучитися із тим дитям, котре вона виносила 9 місяців, і, власне, це її також дитина? Ми не радимо зустрічатися з тим дитям. Вона виношує генетично чужу дитину. Наше законодавство, у нас є наказ Міністерства охорони здоров'я номер 771 від 23 грудня 2008 року, і там чітко обговорено, що сурогатна мати виношує дитину, але не має на неї юридичних прав. І повинна обов'язково віддати батькам-замовникам, які не мають права відмовитися від дитини. Так що дитина захищена. Я вам скажу, що, скажімо, в Англії і в Росії трошки інше законодавство. Там жінка, що народила дитину, є її юридичною матір'ю. У нас жінка, яка виношує як сурогатна мати дитину, не є юридичною матір'ю. Вона не має права, юридичного права на дитину. Але батьки-замовники повинні хоч би один із них мати генетичне споріднення з дитиною. Це правильно. Дякую вам, Федір Власович. Нагадаю, що нашим гостем був директор Інституту репродуктивної медицини Федір Дахно.